2017 році від зовнішнього незалежного оцінювання не втече ніхто. Вперше державну підсумкову атестацію у формі ЗНО складатимуть також і випускники професійно-технічних училищ та коледжів. Детальніше про нововведення запитаємо нашого гостя. Поруч зі мною Юрій Шайнюк, заступник директора Тернопільського інституту післядипломної педагогічної освіти з питань ЗНО та моніторингу якості освіти. Доброго вечора, кажу вам та вітаю усім вас, нашим глядачам. Ну, отож, власне, яка причина такого нововведення? Тому що ми всі добре знаємо, що аби втекти від ЗНО і не складати його, випускники 9 класів вступали якраз в коледжі, заклади професійно-технічних професійно-технічної освіти, і таким чином тепер бачимо, що ніяк нас не омине ЗНО. Ну, я б навіть не хотів використовувати слово «втекчуть», «втекли», «будуть тікати». Це, знаєте, справді є реформа освіти, і ми до неї йдемо поетапно, поступово. Адже ЗНО вже 11 років крокує по нашій освіті, і таким чином ми вже і не ставимо жодних питань і претензій до ЗНО в школах загальноосвітніх. На черзі прийшло пора і на професійно-технічні та вищі навчальні заклади першого-другого рівня акредитації, або, якщо ми їх коротко називаємо, коледжі, технікуми і деякі училища. То це в рамках реформи, так? Це в рамках реформи, вищої школи? Справді, не тільки вищої школи. Тут треба розділити ЗНО як державну підсумкову атестацію і ЗНО як вступні іспити до вищих навчальних закладів. Так от, йде мова конкретно про те, що ті учні та студенти, учні професійно-технічних і студенти вищих навчальних закладів, які поступили у ці навчальні заклади на базі 9 класів, тобто після 9 класу, вони в цих навчальних закладах здобувають повну загальну середню освіту. Тобто вони отримують атестат. Ну, орієнтовно на другому курсі. Так, тобто вони за рік проходять курс повної загальної середньої освіти, і тому вони здають екзамени випускні, або, як називають зараз, державну підсумкову атестацію. І вони зраховувалися раніше? В тих навчальних закладах отримують атестат. І продовжують навчання далі на третьому, четвертому курсі, і здобувають ще диплом кваліфікованого робітника чи молодшого спеціаліста, в залежності від того, яка спеціальність, які там є умови. Так от, власне, йде мова про лише державну підсумкову атестацію. І лише, зокрема, української мови. Тому великих тут таких якихось очікувань немає. Учні та студенти другого курсу професійно-технічних та вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації у 2018 році один із екзаменів випускних будуть складати у формі зовнішнього оцінювання, і цей екзамен з української мови. Тобто складатимуть разом з учнями-випускниками 11 класів? Так, з випускниками. Після складання цього екзамену вони отримують результат, оцінку. Ця оцінка буде переведена у 12-бальну шкалу, і ця оцінка буде виставлена в додаток до атестата про повну загальну середню освіту. Вони продовжують навчання і будуть далі навчатися для здобуття ще диплома. Але оскільки в нас Міністерство освіти і науки України задекларувало, що результати ЗНО можна використовувати попередніх років, ну, скажімо, якщо в 2018 році, то 2016 і 2017 року, то ці учні будуть вже мати і студенти будуть мати результат з української мови і літератури, бо вони можуть складати і мову, і ще й літературу, як вступний іспит у вищий навчальний заклад. Бо може хтось захоче після закінчення коледжу чи училища професійно-технічного далі продовжити там навчання у вузі. Якраз два роки довчилися і продовжили. Так що тут, можливо, навіть це є перевага, бо вони будуть мати вже один екзамен зарахований. Так що це справді... Так, можливо, перевага, але можливо, недолік. Ми поспілкувалися з тернополянкою, пані Оксаною, в неї син навчається в професійно-технічному училищі. Власне, що вона каже, які застереження є у неї та в її сина. Давайте послухаємо. Я прочитала в інтернеті, що має бути після закінчення навчання ЗНО.
От ніхто не готовий до того, тому що перед тим, як моя дитина поступала в коледж, зібрали батьків, був день відкритих дверей, і директор нам чітко все розказав, як це має відбуватися. 4 роки дитина вчиться. Якщо нормально він все здає, то після закінчення навчання він поступає на 3-й курс вищий навчальний заклад без здачі ЗНО. Ну, таким чином ми ніби як готувалися, що от моя дитина закінчить тут навчання, а потім буде вчитися в вищому навчальному закладі. Ну, якщо нічого не зміниться, звичайно. От тут ми знаємо, що вводять ЗНО на 2-му курсі. І, в принципі, на 2-му курсі розпочинається вже профільне навчання дитини. І якщо буде профільне навчання, так, я от розумію, буде і сесія, то як, яким чином дитина має готуватися одночасно і до ЗНО, і до тої сесії, яка буде на даний момент. Друге питання. Моя дитина вчиться на платному навчанні. Це є і 1-й курс, і 2-й курс, і 3-й, і 4-й. На руках в мене є договір. В договорі чітко прописано, скільки вартує 1-й курс навчання, скільки 2-й, 3-й, 4-й. Там, звичайно, сума відрізняється. 1-й рік найменше, 2-й більше, 3-й ще більше. Одним словом, є над чим задуматись батькам. От, крім того, в мене дитина ще вчиться, і старший син теж на платному навчанні в університеті. От, і я так вже пройшла той етап підготовки, що в мене старший син до ЗНО готувався. І скільки це вартує, скільки це виносить батькам, скажімо так, підготовка до того ЗНО. І тепер от в мене дитина, я стикаюся з такою ситуацією, що в мене дитина на 2-му курсі має готуватися до ЗНО. Це знов додаткові гроші, так, тому що ж треба оплатити знов навчання, підготовку, вірніше, до ЗНО. І от мене цікавить таке питання. Я от таке чула, що після того, як дитина здає ЗНО і вона його не здає, то будуть відраховувати від навчання. От, чи це є дійсно правильно, чи то, може, там, я не знаю, може, я ще всього не знаю, в принципі, то все і не прописано ще, може, якісь ще будуть додаткові, якась буде додаткова інформація. Ну, але я не розумію, якщо моя дитина, наприклад, не здасть ЗНО, її відчисляють, куди дитина дівається? От, куди далі вона має іти? Пане Юрію, ми бачимо, що власне в таких закладах там експрес навчання 10-11 клас, вони швидко проходять лише за рік цю програму, і власне, напевно, результати будуть дещо гірші, ніж випускників 11 класу, які мали час підготуватися. Чи є небезпека, що після того, як ці учні не складуть ЗНО, як каже пані Оксана, може бути, що виключать дитину з навчального закладу, чи які загрози у випадку того, коли не складуть іспит? Ну, бачите, тут мама, ми її розуміємо як маму, яка переживає за своїх дітей, але разом з тим є тут справді застереження. Ну, я хочу якби розставити всі оці крапки над «і», хоча, можливо, всі ще і сьогодні не можна розставити. Перший момент. Мама настроєна на суцільний негатив. Тобто, от дитина не здасть і все. Значить, тоді треба думати про те, що рівень підготовки в школі дитини був досить низький. Чому? Програма зовнішнього незалежного оцінювання з української мови, яку буде складати її син як державну підсумкову атестацію, це є програма 5-9 класу. Тобто, почекайте, це не ті тести, які будуть складати? Це тести, ті, які будуть складати, випускники, але ці тести на основі програм української мови від 5-6-9 класу. Тобто випускники, які складають після школи тести, це також... Це є також програма 5-9 класу, а в 10-му, в 11-му класі учні повторюють програму, тільки одні повторюють за 2 роки, інші повторюють за 1 рік. Наскільки мені відомо, студенти коледжів мають курс «Українська мова і література», і вони її проходять за 1 рік. Тому тут особливих претензій і проблем не повинно бути. Так, ну, це другий мали, момент. Третій момент. Скажімо так, ми вже мали зустріч з викладачами української мови і літератури професійно коледжів, професійно-технічних навчальних закладів. Ми
наступного тижня будемо зустрічатися, і ми їм детально, предметно розказали, які вимоги до складання тестів, які програми, які, де що знайти, на якому сайті, на якій сторінці інформації. Інформації дуже багато, і треба готуватися. Підготуватися, в принципі, можливо. Я пригадую, що я також сама готувалася, ми не було жодного репетитора. Йде мова про відрахування. Про відрахування я скажу трошки пізніше, але я скажу інший момент. А хіба складати державну підсумкову атестацію в коледжі не треба готуватися? Ну, можливо, вона значить, що, там не наскільки інші складна, умови, як тестування. Це ті самі програмові вимоги. Ми не можемо сказати, що вона має бути простіша. Так, є питання до рівня підготовки, але разом з тим всі ці моменти мають бути виконані. І ми говоримо про єдиний підхід, про державні стандарти, ми говоримо про рівні умови. Значить, рівні атестат, умови для вступників до вищого навчального закладу. Одинаково, як після 11 класу школи, так і після коледжу. Він одного формату, одного кольору, одного розміру. Тому чому одні діти мають складати ЗНО, інші мають не складати ЗНО. Щодо відрахування. Відрахування не ЗНО. Це є положення про державну підсумкову атестацію в коледжах. Є, відповідно, зараз нова редакція цього положення, але і в старій редакції, і в новій редакції прописано, що ті студенти, які склали державну підсумкову атестацію з одного чи з декількох предметів на 1, 2 чи 3 бали, відраховуються з коледжу і можуть поступати в професійно-технічний навчальний заклад. Але якщо говорити про 1, 2, 3 бали, це початковий рівень навчальних досягнень, і це той мінімум, який зобов'язаний знати просто кожен українець носій мови, і мову вивчали з 1 класу до 9 класу, а потім ще й 10-й, 11-й клас, і в училищі, і в коледжі. Тому отримати 1, 2, 3 бали – це буквально по діагоналі перечитати питання, і обов'язково на 5, 6, 8 питань можна правильно відповісти, навіть не особливо готуючись до цього тесту. Це самий мінімум. Тому тут, я думаю, що таких великих проблем відрахування і переживань не повинно бути. Треба себе налаштувати на позитив, що ваша дитина здасть і буде далі студентом, і в тому числі вищого навчального закладу 3-го, 4-го рівня акредитації. Ви сказали, що з коледжів, якщо маємо негативний результат, відрахують, а професійно-технічні навчальні Немає. Заклади? Немає. В положенні про це написано. Вони користуються положенням тим, що і загальноосвітні навчальні заклади 1, 2 і 3 бали в школі і в профтехучилищі позитивна оцінка. Тобто вони далі продовжують навчання. Дивіться, здавалось би, так коней на переправі не міняють, а тут вже студенти, які стали так студентами навчальних закладів 2-3 рівня акредитації, вже відчули зміни в процесі. Тобто це цього року ми розуміємо, що наскільки збільшиться кількість тих, хто буде складати ЗНО. Їх в рази збільшиться. Це справді велика буде проблема, навантаження на нас, як організаторів тестування. Ми до цього готуємося, ми будемо створювати в рази більшу кількість пунктів тестування, кількість людей, персоналу, які ми будемо залучати до проведення цього тестування. Українська мова і література буде проводитися 24 травня, і в цей день справді ми будемо залучати всі ресурси, всі можливості для того, щоб всі вчасно добралися до пункту тестування, всі зайшли в пункт тестування. Є всі відповідні прописані процедури, як це робити. Я думаю, що ми ще будемо мати не одну зустріч, нараду з керівниками, заступниками керівників професійно-технічних, вищих навчальних закладів. Так, адже буде процедура процес? Реєстрації, це дуже важливий етап, правильно зареєструватися, вибрати правильні предмети і так далі. Тому я думаю, що це є більше позитивно, як негативно. Ну, але якщо хтось відчуває, що він слабкий з предмету, то є ще достатньо часу для того, щоб підготуватися. І щодо того, що не попереджали, наказ про організацію проведення тестування і саме з умовами, що учні та студенти професійно-технічних навчальних закладів будуть складати у формі ЗНО державну підсумкову атестацію, вийшов в липні місяці, і він був оприлюднений в вересні. Тобто це якраз на момент зарахування їх до коледжів і до професійно-технічних навчальних закладів. Чому вони цього не знали з самого так. початку, то питання до керівництва цих навчальних закладів.
Ну, мали би попередити, що вже до 1 вересня вже знали керівники, що будуть складати учні. Звичайно, звичайно. Вони також мають свої наради і в Києві, і тут, на місцях. Я думаю, що так, ця інформація була. Так, ми говоримо у 18-му році про українську мову та літературу. Але йдеться, що 19-й, 20-й рік інші предмети також будуть додаватися. Чи інформація правдива, що згодом математику, можливо, історію також будуть складати, чи лише українська мова? Ну, в 18-му році інші предмети державної підсумкової атестації вони будуть здавати в своїх навчальних закладах за завданнями, які їм організує вчитель того чи іншого фаху. Перелік таких предметів буде оприлюднений Міністерством освіти і науки України вже найближчим часом. Щодо питань, чи буде це на перспективу інші предмети, я думаю, що будуть, але це, знову ж таки, поки що не на часі. І я думаю, що ми побачимо результати з української мови. Вони будуть значно, напевно, відрізнятися від тих, які є в школі. Ми в лідерах, наша область, в тому числі з української мови, ми поділяємо друге місце, там третє з Львівською і містом Києвом. Система профтехосвіти і коледжі, звичайно, нам дадуть, можливо, нижчий результат. Можливо, я переоцінюю, і в них також буде позитивний результат. То про найближчі плани міністерства мені поки що невідомо, але я думаю, що з часом, поетапно, ми повністю перейдемо на систему ЗНО, як і після 9 класу, так і після 11 класу, і в коледжах, і профтехосвіти. Щоб всі учасники навчального виховного процесу були в рівних умовах. Але мені здається, що потім з кожним роком все менше буде студентів професійно-технічних училищ і коледжів, тому що подекуди, ну, не будемо так скривати, що це був один з чинників і причин того, що або не здавати ЗНО, це складність підготовці, та й, власне, стрес, так, що ми здаємо підсумкову атестацію десь в ліберальніших умовах, так, в навчальному закладі своєму, а що ЗНО, це, звичайно, різні речі. Давайте ще наостанок нагадаємо, це студенти перших курсів. Це другокурсники. Це другокурсники. Тобто всі другокурсники. Всі другокурсники, так. Як професійно-технічних, так і вищих навчальних закладів. Хоча тут в кожному навчальному закладі там є своя програма, і хтось вивчає за півтора року, хтось вивчає за рік. Тобто там треба буде якби підтягувати цей предмет. Ми вже про це говорили з учасниками нарад, щоб вичитати програмовий матеріал до 24 травня, бо може бути якась тема, яка, ну, це мається на увазі українська література. Бо з української мови в 9 класі вони завершили вивчення повністю всіх тем. А випускники, які хочуть вступати вже, тобто їх це вже не стосується. А випускники, які хочуть вступати, будуть реєструватися на ЗНО як тих, як абітурієнти, які хочуть вступати до вищого навчального закладу. Так, там є своя процедура. Виписання. А ті, хто не хоче вступати, просто отримує сертифікат про освіту? Він отримує сертифікат і результат як державної підсумкової атестації. Тобто вони вже він проскочили, може ним скористатися, скажімо, може не скористатися. Проскочили цю ЗНО. Можемо справді так. Можемо так назвати. Ну, бачимо, що такі власне нововведення. Будемо детальніше ще спостерігати за цією темою. Думаю, ближче до весни, коли всі почнуть активніше готувати. Ну, а поки що, кажу вам гарного вечора. Зустрінемося завтра о цій же порі на каналі ТТБ. До побачення.